Аварія у центрі Могильова. На скрижованні вулиць Першамайська і проспект Міра сутикнувся маршрутне таксі і автомобіль БМВ. Ад удару маршрутка перекулилася, потерпілі люди. Сутикнення відбулося у годину пік. Маршрутка номер 16 їхала по Першамайській з боку чигуничного вокзалу у центр. БМВ рухався по проспекті Міра від вулиці Ленінської у бок гостиниці Могильов. Як стверджають обидва керівці, їхали вони на зелене світло. Удар був мощний. Маршрутка лягла на бок. У салоні на момент ДТЗ знаходилося 12 пасажирів і водитель. Усі евакуювалися праз аварійний вихід. 6 чоловік звернулися за допомогою до медиків. Одну потерпілу шпіталізували.